бля! Крею! Сдохни, сука! Сдохни, пидор! Це наша посадка, блядь! Мольфат! Срух, крейте! Жив, жив! Блиндаж, пидор блиндажу! Гром! Живий. Я там не должен остатися живий. Работаю, Форд! О! Єбать, нон-стопчик! Мольфарчик, у тобі нон-стопчик! Перебігають! Підари, блядь! От на цьому, на бугору! О, блядь, що з магазами може бути? Я в магазин попав, бачив, блядь? Два штуки, сука, блядь! Підараси, блядь, мені! Рюкзака порвали мені! О, блядь! Підараси, сука! Є! Маньяк ты!